вітіскоп. Взагалі, Монако – це, мабуть, єдина гонка в календарі, де кваліфікація викликає особливий інтерес через те, що якраз позиції на старті відіграють таку важливу роль. І команда Mercedes цьому році вигравала усі поволи. У них може бути перевага і цього разу в кваліфікації в Монако. Але я сподіваюся, що підтвердиться ще один статус Монако – це гонки пілотів в першу чергу, тому що на старт гонки цього року виходять 6 гонщиків, які вигравали в Монако. Двічі це робив Алонсо, це вигравав і Баттон, і Райкінен, і обидва пілоти Мерседес, і Себастьян Феттель. На подіум в Монако у нас приїжджало 7 пілотів, усі, хто вигравав, плюс Філіппе Маса двічі. І загалом всі подіуми за останні роки були розподілені якраз між цими пілотами. Алонсо, пілоти Мерседес, Себастьян Феттель, Кімі Райкінен, Дженсен Баттон і Філіппе Маса. Тому я думаю, що якраз трійка гран-прі Монако в підсумку подіуму має бути складена із цих сильних пілотів. Але ось сказати так, що у нас перші 2 місяці за Мерседес, а третє хтось розіграє інший, я не можу. Я сподіваюся на те, що у нас буде та ж сама інтрига, яка була в ті роки, які я вже називав, коли здавалося б, команда домінує, і ось вони, ще одна гонка, яку можна підтвердити свій статус в чемпіонаті, але Монако якраз не пробачає будь-яких зверхніх ставлень до своїх суперників. Вітіскоп. Спортивне відео.